Викидай, старе! У нас знижки? На знижки? Гофлексіть. А хотя не гофлексіть, го літать. Величезний вибір холодильників. Звичайно ж, Фокстрот. Вау! Вау! Оце лав! Купити. І влізло все. Фокстрот, вибір холодильників просто лав. Боже, волію від усього нового. І мене аж розпирає від знижок на... Фокстрот, казкові знижки на Миколая. ХМ пахне дрочкой. Кто дрочил в видео? А-а-а. Короче, пока, до свидания, до встречи, чао, пока, до свидания, до встречи, чао. Заткнись! Платина кругленька, кузь-кузьки вже маленька, і патиться униз, це повний тіногриз. Візьму смартфон крутезний, і телек величезний, бо у Фокстроті на кузь-кузьки вже мала.